Мамо, ми все розуміємо. Просто хочеться вас обійняти. За вікном морози, а у графіку постійні відключення світла. А в голові мільйон думок про те, як все встигнути і не збожеволіти. Ми знаємо, як це, коли ви готуєтесь до уроку, а світло гасне за 5 хвилин до початку. Або коли плани руйнуються через чергову тривогу чи холод. Послухайте, ми поруч. І ми на вашому боці. Освіта – це важливо. Але ваш спокій і ресурс понад усе. Тому ми максимально гнучкі. Не встигаєте через відключення? Немає зв'язку? Потрібно перенести заняття на іншу годину чи навіть інший день? Просто напишіть нам. Ми підлаштуємося. Ми витримаємо цю зиму разом, підтримуючи вогник знань у ваших дітей, навіть коли вдома темно. Ми – ваша точка опори. Все буде добре. Ми на зв'язку попри все.